Дружина померлого захисника України Ірина Горбачова потребує термінової допомоги. В Южинки лікарі діагностували ракову пухлину молочної залози. Призначено лікування хіміотаргентною терапією. Ірина вже близько року знаходиться на лікуванні. Лікарі провели складну операцію. В телефонній розмові жінка розповіла, що попереду в неї 18 курсів хімії. Коштів на лікування у вдови захисника Віталія Горбачова немає. Когда ему умер тоже, я, честно говоря, находилась в таком шоковом состоянии. Я, наверное, сейчас в нем же нахожусь. Это, конечно, испытание организма на прочность и выносливость. А с одной стороны, само лечение сложное, с другой стороны, и смерть близкого человека. Вот это, конечно, шокирующая ситуация. И когда ты понимаешь, что ты... Там родственников нет и даже не знаешь, что делать. Поэтому мы до этого, я никому не хотела про свою болезнь рассказывать. Вот мы пытались собственными силами, я не обращалась ни в какие ни фонды, никуда. Благодарна каждому жителю города, который не остался равнодушным и ко мне, к моей ситуации. Поэтому огромное им спасибо за помощь и поддержку. На вихованні в Ірини 18-річна донька-студентка. Їх сім'я із втратою чоловіка залишилася один на один з важкою хворобою. Южненка звертається до небайдужих із проханням про фінансову допомогу. Перерахувати кошти можна за реквізитами, які ви бачите на екрані. 41-49, 43-78, 78-94, 64-49, 53-55, 08-65, 04-68, 50-73. Талановита молодь міста отримала стипендії від міської ради. 8 лютого 28 людей відзначили за досягнення в спорті, культурі та освіті. Під час заходу окремо привітали Олену Ящук з отриманням нагороди від Кабінету міністрів України. Сьогодні тут об'єднали такі три події, так скажемо, це винагорода єдиноразово нашим спортсменам за високі досягнення, потім стипендіати, там ви бачили, що там є три направлення. І ще одна значна така для нас перемога – це те, що нашій Южненці Оленці Ящук була надана премія Кабінету міністрів України. Ми теж зраділи, і так як саме нагородження проходило в Кабінеті міністрів України, вона їздила, Оленка, в Київ, і мені здається, що не так багато людей про це знають і побачили. Ми хотіли ще раз нагадати цю подію, бо дійсно людина стільки робить, ще з 2014 року, тому мені вдалося, що це буде доречно ще раз їй подякувати. Спортсменам та спортсменкам, які минулого року представляли Україну на міжнародних змаганнях, вручили сертифікати на отримання одноразової виплати. Подібні заохочення отримали і їхні тренери і тренерки. Сьогодні є тут нагородження, вручали премії ведучим спортсменам міста. Розкажіть про ваші досягнення. Чемпіон Європи 2022 році, чемпіон Європи 2023 році. Трьохкратний чемпіон України. Майбутні плани – тренуватись. Наступний старт – це в мене чемпіонат України, виграти чемпіонат України і також їхати на чемпіонат Європи, світу. Стипендії цього року давали в 11 категоріях. Відзначили кращих тренерів і тренерок, провідних спортсменів і спортсменок. Нагородили митців, мисткинь та їхніх педагогів і педагогинь. Стипендія за досягнення в освіті для учнів, учениць та вчителів цього року була присвячена імені Миколи Петровича Гузика. Ми багато займалися і йшли до перемог, щоб сьогодні досягти мети, отримати винагороду. Дуже приємно, що помічають нас, що поощряють наші досягнення. Ми хочемо, щоб нас знали не тільки тут, у нашому місті, а й на міжнародному рівні, щоб знали, що ось наша країна сильна у цьому виду спорту. Я дуже люблю грати на піаніні. Я прийшла сюди, тому що дуже
люблю музику, хотіла побачити, як тут все. У мене сестра займається музикою, і я коли родилась, завжди чула цю музику і дуже мені подобається. Хочу показати, яка я, що можу робити. Мене номінували як керівника гуртка Малої академії наук, секція «Українська література». Я вже досить так давно працюю з дітками. У нас є перемоги, у нас є другі місця в області, треті місця. Ось ми захищалися в понеділок. На область ми захищалися, ми маємо знову третє місце. Тобто і мене, за ось ці, я так розумію, за те, що мої дітки показують непогані результати, то я була пономінована. Мені приємно, безумовно, коли визнають працю людини. Якби я сказала, що мені все одно, та нікому не все одно, всім приємно, коли визнають їхню роботу. Більше інтерв'ю та відео заходу дивіться в програмі «Про тиждень».Спорткомплекс «Олімп» прийняв бабл баскетбольної суперліги. Вперше за 2 роки в Южне з'їхалися 4 команди найвищого національного дивізіону. Це «Київбаскет», «Черкаські мавпи», «Старий Луцьк» та «Одеська Біпа». Одесити, в яких «Олімп» заявлений як домашня арена, до організації змагань були залучені активно, розповів директор Біпи. По-перше, ми зіграли бабл першої ліги. Да, тут було 5 місць, і потім ми прийняли вже бабл суперліги. Готувалися близько 1 місяця до цього, тому що багато організаційних питань, комунікації з командами, технічні питання. Тут дуже добре все сприяє робочому процесу. Все зроблено для глядачів, по-перше, для спортсменів. Все тут працює як годинник. Працівники «Олімпа» зауважують, за такими подіями скучили. Найважче в підготовчому процесі – нестача технічних працівників. Техніки зала. Вони зараз у нас немножко працюють в другому профілі, тому що раніше у нас 4 техніки зала були, зараз у нас залишився всього 1 технік, який виконує немножко вже і другі обов'язки, але він, так як він спеціаліст в цій сфері, тому треба було привлечь його к роботі. Також організувати такі вже навіть уборку зала, це теж були вже якісь труднощі, тому що дівчатки не працюють кожен день, а тут треба було бути здійснювати і в вихідні дні, тому в цьому плані організаційну роботу провели. Також там треба було робота кіповців, які організували, щоб працювало табло, щоб рекламна строка йшла. Це насправді велике событие було, тому що раніше у нас такі события були практично кожну неділю. Ми устраивали людям праздник, а вже довгое время ми не могли собі такого дозволити. З 2 по 4 лютого проходили матчі вищої ліги. 4 числа розпочався тренувальний процес у суперліги. Щодня відбувалося по 2 матчі. Команди оплачували оренду зали. Такий насичений графік змагань був лише до початку повномасштабної війни, коли «Олімп» ще не перевели на баланс міста. Не один год здесь играем, и когда против Южного играли, всегда хорошо играть в теплом, хорошем, чистом, уютном зале, еще со зрителями, которые дают поддержку и у себя дома. Хотя не наша арена, мы здесь не там пару тренировок только до игры провели, но все равно у себя играет лучше. Я дивлюсь, что зал доглянутый, все в принципе добре. Дивлюсь, що трохи там ворота для футболу з'явились, так раніше не було. А так, в принципі, я ж кажу, паркет в суперстані, так. Роздягання суперстан, все чистенько, все як завжди в Олімпі, все супер. Попередньо цього місяця в Олімпі має відбутися ще один захід. Планується, що збір проводитиме національна команда з боротьби. Наші аккаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВМІФ Южне. Підписуйтесь на канали Южинського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації. Дракон шукає новий дім. У Палаці культури «Дружба» триває аукціон. На ньому розігрують символ 2024 року за східним календарем. Долучитися до аукціону можуть всі охочі до 12 лютого. Усі кошти, отримані за м'яку іграшку, відправлять на потреби ЗСУ.
Ми його проводимо на нашій офіційній сторінці у Фейсбук. Для того, щоб зайти, потрібно просто знайти нас в мережі Фейсбук саме. У нас є посилання, воно при вході в Палац культури, є табличка маленька там і є посилання на нашу сторінку. Пост, на якому зображений наш дракон. І в коментарях під цим постом можна писати свою ціну і найвищий, як в будь-якому аукціоні, найвища ціна переможе. Аукціон розпочався 25 січня, проте досі на ньому немає жодної ставки. Якщо аукціон не відбудеться, то м'який талісман відправиться до одного з дитячих закладів. Також у Палаці культури розглядають варіант передачі дракона волонтерам. Ми думаємо і розглядаємо варіанти, щоб передати його безкоштовно, безплатно в якійсь із дитячих, можливо, організацій, де мають приміщення, можливо, де є невеликий хол, де його можна розмістити, він не заважатиме. І разом з тим нагадуватиме всім тим, хто приходитиме туди, про те, що рік продовжується, що символ такий веселенький, зелененький. Тобто вже те, що ця лялька викличе посмішку, нам уже отак досить тих сил, які ми вклали в його створення. Якщо у нас не буде навіть тих же самих, наприклад, дитячих закладів, чи якихось організацій, чи благодійних якихось фондів, можливо, волонтери щось придумають, от візьмуть і затарабанять його десь туди на Херсонщину і поставлять на комусь місці, щоб буде видно кацапам, що от дивіться, він з вас сміється, навіть зелений дракон. Всі варіанти ми розглядаємо. Більше інформації про аукціон та історію створення дракона дивіться в програмі «Життя міста».